Понад 30 тисяч гривень зібрали у Тернополі, аби відремонтувати два позашляховики і відправити на схід України для бійців батальйону «Січ». Детальніше у сюжеті. Автомобілі, які закупляли, відправляли на схід раніше, мали технічні неполадки, адже вони були не новими і не могли функціонувати. Тому прийняли рішення відремонтувати придбані позашляховики, аби ті були надійною підтримкою військовим, зазначив голова обласної ради Василь Хомінець. Ми започаткували акцію «Тернопільщина захисникам України», в рамках якої було поступлено понад 1 250 000 гривень. Це були кошти, які зібрані своїх зарплат добровільно обласною радою. Відповідно до цього сотні наших бійців отримали форму, взуття. Виділивши 30 тисяч гривень з цієї акції, ми капітально відремонтували два автомобілі для батальйону «Січ». Один автомобіль вже виїхав на позиції, другий автомобіль зараз буде посвячений, також виїжджає. Для нас не стоїть питання, це батальйон чи Міністерство внутрішніх справ, чи це Збройні сили України, чи добровольчі батальйони. Для нас всі вони герої, всі захисники України, я вважаю, що ми повинні допомагати їм далі. Бійцям батальйону «Січ», окрім автомобіля, відправили також продукти. Це понад 2000 вареників, крупи, тушонки, сало і різноманітні закрутки. Також біноклі, приціли і аптечки. Перед відправленням на схід автомобіль освятив отець Митрат Антон Мишко. Ми нічого не можемо без Бога, нічого не можемо чинити, не можемо робити. Тому ми завжди повинні молити Господа і просити у Його доброту, щоб Він нам допоміг кожне діло, яке ми розпочинаємо зачати і довершити на славу Пресвятої Троїці. Ми освячуємо, щоб вже тоді хрест Христовий є покрівлею цієї машини, цієї річі, тригвозді Христові запори, вінець Христовий заслоною цієї машини, цієї річі. Допомога воїнам АТО необхідна завжди, тому кожен бажаючий може долучитися до волонтерської праці. Це вже є другий автомобіль. Такі самі ж ми автомобіль відвезли туди, ну ніби відправили на Донеччину. Що хочеться сказати, нам дуже придбали цей автомобіль за кошти наших свободівців, наших прихильників нашої свободи. Всі потроху міська організація, обласна рада виділила кошти на ремонт цих автомобілів. Так що, чим можемо, ми допомагаємо фронту. Є наші побратими з Чикаго, вони прислали нам теж біноклі, приціли, медичне різне обладнання. Ну і я думаю, що десь так от, як кажуть, всі долучаємося до тої справи.